Роман Парамущак з липня 2014 року долучився до батальйону «Азов» і до квітня 2015 року брав участь у бойових діях. У серпні він був учасником звільнення Мар'їнки. Згодом у 2015 році він долучився до добровольчого батальйону ОУН. В селищі Піски Донецької області. Там я побув декілька місяців, згодом вернувся до Львова. І якби на той період, тобто 2014-2015, мій військовий шлях тоді закінчився. Згодом, як учасник бойових дій, Роман взяв участь у міській програмі «Бізнес-ваучерів» на підтримку власного бізнесу для ветеранів. І отримав майже 300 тисяч гривень та відкрив фотостудію «Спалах». Ідея бізнесу, скажімо, гуляла в голові давно. Це було ще в 16-му році я мав свій власний інтернет-магазин туристичного спорядження. Я купував товари, сам собі фотографував, виставляв. Навики, сама ідея роботи з товаром, саме процеси, бізнес-процеси, тоді я, в принципі, для себе засвоїв і зрозумів, як воно працює. Згодом люди, різні мої друзі-підприємці, просили мене там пофотографувати їм товари, бо якби я можу це робити, і в мене виходить добре. Роман каже, робить фото товарів підприємців і коротких відеороликів, відеооглядів. Є умовна модель взуття, приїжджає на склад там 10 пар нового взуття, яке артикулів, яке потрібно відфотографувати. Кожна з них потрібно виготовити там умовно 5 фотографій з різних ракурсів, щоб висвітлити якось його характеристики, колір, зовнішність. Ну, це залежить від технічного завдання, що хоче замовник. Після цього ці фотографії обробляються в фоторедакторах. Якщо треба, видаляється фон, там робиться прозорий чи замінюється на інший тип. І клієнт уже ці фотографії використовує на сайті, в себе там в соцмережах. Окрім того, ветеран планує додати послугу зйомки нерухомості та зйомки автівок для продажу на вторинному ринку. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.